Вітаю, мене звати Валентина Самар. Ви дивитеся «Питання національної безпеки», телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні в програмі рік після великого обміну, як просувається розслідування справи щодо катів в ізоляції концтабору в Донецьку, де утримують політичних в'язнів та військовополонених. Розлогий сюжет наших кореспондентів доповнить коментар із офісу Генерального прокурора України. Завод «Коктебель» виноградники в Щебетівці під Феодосією дісталися родичам Сергія Нарешкіна, директора служби зовнішньої розвідки Росії. Це вже третє після Нового світу і Масандри виноробне виноградарське підприємство окупованого Криму, на яке наклали лапу найближчі соратники Путіна. Сьогодні відбувся незаконний продаж «Коктебелю» і подробиці про це у кінці нашої програми. У грудні минув рік після так званого великого обміну взаємного звільнення утримуваних осіб. Тоді на вільну територію України російські найманці з ОРДЛО випустили 76 українців. Серед них виявились не тільки політв'язні та військовополонені. Вчорашні заручники, зокрема Станіслав Асєєв та Станіслав Печонкін, заявили, що серед звільнених упізнали прислужника тюремників ізоляції, який брав участь у тортурах. За заявою журналіста Асєєва була відкрита справа щодо Євгена Бражникова, екс-заступника директора, захопленого бойовиками Донецького енергозаводу. У справі свідчення ще 7 потерпілих, але обвинувальний акт ще не в суді. Зате сам Бражников через суд домагається відкриття проваджень щодо Асєєва і слідчого, який розслідує його справу. Детально із позиціями обох сторін потерпілих та підозрюваного в їх катуванні у сюжеті Микити Панасенка. 29 грудня 2019 року. Контрольно-пропускний пункт «Майорське». Масштабний обмін утримуваними особами між Україною та найманцями російських окупантів. Цього дня з підвалів та в'язниць російських найманців на Донбасі на вільну територію повернули 76 українців. Однак несподівано серед звільнених політичні бранці побачили Євгена Бражнікова, якого звинуватили у співпраці з тюремниками та жорстокому катуванні. Євген Бражников був затриманий в окупованому Донецьку за звинуваченням у незаконному зберіганні зброї. Так він потрапив до ізоляції – неофіційної в'язниці ДНР. До війни ізоляція була центром сучасного мистецтва, створеним на базі колишнього заводу ізоляційних матеріалів. З 2015 року тут знаходиться військова частина так званого Міністерства держбезпеки ДНР і водночас фактично концтабір. Частина звільнених з цієї катівні стверджують, що Бражников з них жорстоко знущався. У березні 2020 року СБУ повідомило йому про підозру, слідство ще триває. А підозрюваний у тяжких злочинах через суд домагається відкриття справ проти заявників політв'язнів та слідчого СБУ. Станіслав Печонкін – один зі звільнених політв'язнів, які звинувачують Євгена Бражникова у співпраці з бойовиками ДНР та катуванні. До затримання Станіслав працював охоронцем на заводі «Артвайн» у Бахмуті, але час від часу навідувався до своєї квартири в окупованій Горлівці. Фотографував місто і викладав у Твіттері. У січні 2017 року Печонкіна затримали бойовики, бо на одну з фотографій потрапила машина керівника міського відділу так званого Міністерства безпеки ДНР. За звинуваченням у співпраці з СБУ пробув в ув'язненні 2 роки та 11 місяців. З них 7 місяців у тюрмі ізоляція. Станіслав згадує, як біля наметів на Майорському Бражникова ледь не побили, коли побачили його серед інших звільнених заручників. Це було на так званому логістичному центрі, куди нас з обміну на автобусах привезли, щоб нагодувати, там наші речі забрати, і таке інше. Двоє людей, я і ще одна людина, його ледь не побили. У тої іншої людини, і про яку я кажу, до нього були конкретні претензії, бо Бражников його катував. Сам Євген Бражников каже, що біля палаток стався невеликий конфлікт. Ні, це була неправда. Да, у нас був конфлікт, і причому, ну, конфлікт був. Я побачив чоловіка. Я навіть не знав його ім'я. Я пам'ятаю, у нього кличка була Альберт. Я побачив його, говорю: "Альберт, привіт, як дела?" "Какой я тебе Альберт? Там ти мене заставляв носки стирати, труси стирати, гімн ДНР петь. А ми гімн не пели, а ти пів. Ну, що, з ума люди посходили?" То есть проблема в тому, що він кому-то там якоби носки стирав или труси, це його вибір. Це герої України ваші. Печонкін розповідає, що коли його привезли в ізоляцію, то її керівник Денис Куліковський, він же Палич, отримав від оперативників МДБ завдання вибити з нього зізнання про співпрацю з українськими спецслужбами. Мене завели у одну з камер, це була камера номер 5, поставили до стіни у позі так званої ластівки чи ласточки. Тобто коли тебе ставлять лицем до стіни,
ти підіймаєш руки вгору, долоні, викручуєш долоні, так стоїш так годинами, і тебе не кормлять, не дають пити, не відпускають до туалету, ну таке інше. І при цьому мене ще допитували, тисли психологічно і били, ну, час від часу якимось твердим предметом. Як я потім зрозумів, це була дерев'яна палиця. І це робили не співробітники ізоляції, а це робили двоє утримуваних у камери. Одного з них звуть Андрій Мерчетний, а іншого Євген Бражніков. Я прекрасно чув, хто мене допитує. Євген Бражніков говорить, що в ізоляції ніхто не міг знати, хто кого катує. На голови заручників тюремники одягали мішки чи пакети. І свою причетність до випадку, описаного Печонкіним, заперечує. Палка, я не знаю, хто кого бив. Ну, у мене є, я не буду розказувати в отношении, кого там, ну, про палку. Ну, во-первых, давайте поймемо, що таке палка. У нас в камері було відро для того, щоб ми кипяток заливали і стирались. Це була лозинка полдюймовая, 12 мм. Ну, це не палка. І хто там Печонкіна бив, я не знаю, пусть він прийде слідувателю і розкаже це. Я його не бил, а комментировать действия там Мечетного или Мечетного я не могу. Зі слів Печонкіна, Євген Бражніков користувався особливою прихильністю адміністрації ізоляції. Керував примусовими роботами, які виконували в'язні, конвоював і катував утримуваних. Саме таке, мабуть, яскраве свідчення тієї ролі, яку там відігрував Євген Бражніков, це коли це було, по-моєму, три рази, коли вони з Куліковським виводили мене на двір і роздягали, ну, зовсім роздягали доголо, і при там різній, в тому числі холодній погоді, вони поливали мене з пристрою, який використовується для миття машин, так званий кюрхер. На це Бражніков відповідає, що у літньому душі тоді закінчилася вода, тому полив Станіслава нібито на його ж прохання. Печонкін попросив йому, в баці закінчилась вода, Печонкін попросив йому помочь помитися. Ну, я йому со шланги полив. Ну, то, що він там милився, це бачили інші заключені. Ну, то, що там Печонкін зараз це по-другому переносить. Ну, ви розумієте, коли ми всі купаємося на вулиці, а Печонкін говорить зима, ну, це абсурд. За заявами політичних бранців, СБУ відкрила щодо Бражнікова кримінальне провадження, а в березні 2020 року повідомила йому про підозру в участі у терористичній групі та порушення законів та звичаїв війни через жорстоке поводження з ув'язненими. Євген Бражніков – колишній міліціонер. Працював оперуповноваженим в управлінні карного розшуку МВС у Донецькій області до 2010 року. У 2016 році був заступником директора з безпеки Донецького енергозаводу. Це підприємство, що входило до холдингу «Корум» Ріната Ахметова, було захоплене російськими найманцями у грудні 2014 року і тепер підконтрольне так званому Міністерству промисловості ДНР. Тобто Бражніков був одним із керівників експропріованого окупантами заводу, що може свідчити про його лояльність до влади псевдореспубліки. Однак у 2016 році так зване МДБ ДНР арештувало Бражнікова за незаконне зберігання зброї. Повідомлялось, що в складських приміщеннях і в кабінеті заступника директора захопленого заводу знайшли боєприпаси, гранатомет і вибухівку. В один прекрасний день я просто їхав на роботу, ну, ці відео є в сіті, мені одели мішок на голову. І похитили мене, і 3,5 роки я просидів в плену, ну, как, хто як це називає. Після цього вирок 8 років ув'язнення. Відсидів Бражніков 3,5, з них більше 2 років в ізоляції. Потім обмін та звинувачення у співпраці з тюремниками. У березні суд обрав Євгена Бражнікова запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. У кінці червня захід був пом'якшений. Підозрюваному було заборонено полишати житло тільки у нічний час доби. У серпні залишилося тільки особисте зобов'язання, а у грудні суд повернув Бражнікова усі документи. Запобіжний захід злетів через затягування розгляду клопотання в суді. Нарешті, 14 січня, Шевченківський суд Києва застосував до Бражнікова новий запобіжний захід – домашній арешт у нічний час. Хоча прокурор та слідчі клопотали про взяття під варту. Здравствуйте.
Станіслав Асєєв – один із найбільш відомих колишніх донецьких політв'язнів, звільнення якого вимагали не лише українська влада і правозахисники, а й міжнародні організації. Журналіст, який писав під псевдонімом про життя окупованого Донбасу, був затриманий за звинуваченням у співпраці з українськими спецслужбами у травні 2017 року. У кінці минулого року Станіслав видав книгу «Світлий шлях. Історія одного концтабору», в якій детально описує своє ув'язнення в ізоляції та тортури, які там застосовують. Асєєв розповідає, що коли він потрапив до ізоляції, Бражников вже був там. І як йому пояснили інші ув'язнені, та переконався він сам, мав особливий статус. Це стало зрозуміло одразу в перший же місяць мого перебування в ізоляції, бо я перебував перший місяць у підвалі. І вже тоді Бражников з адміністрацією спустився до підвалу, і вони почали бити Валеру Матюшенко, ще один полонений, який досі знаходиться у полоні, витягли його наверх, до гори, там, на перший поверх, і почали катувати. Не знаю, чи Бражников брав безпосередню участь у катуваннях, але те, що він його бив просто на моїх очах, це факт. І потім вже наступного ранку я запитав у старшого камери, це також був один з бойовиків, хто це взагалі такий, мені пояснили, що це також полонені, так би мовити, в лапках, але полонені, які одграють на боці адміністрації. Євген Бражников, у свою чергу, переконує, що Матюшенка не бив, а навіть ставився до нього краще, ніж до інших ув'язнених. Я родився в маленькому місті Комсомольське, ну, зараз там по-другому називається. Валера Матюшенко, я жив в 13-му домі, а Валера Матюшенко жив, отак 13-й дом, чуть шире вулиця, от в домі напротив. Я його знаю з дитинства, цього Валеру. Он, да, он там чуть старше мене, это, ну, он хорошо моего отца знает. І коли Валера Матюшенко попав на ізоляцію, я його увидел. Я пообщался с ним. Ну, вы понимаете, как я могу плохо относиться к человеку, ну, который с детства растет. Я знаю, что он знает моего отца. Я Валерия Матюшенко помогал, как мог. Запитати Валерія Матюшенка, правда це чи ні, ми не можемо, адже він і досі знаходиться у незаконному ув'язненні. Згідно з матеріалами судового реєстру, зараз у справі Бражникова 8 потерпілих. Протягом року проводилися слідчі експерименти та допити. Доказів його вини, окрім наших показів, не існує. І на це він дуже тисне. Тому що, ну, зрозумійте правильно, які можуть бути ще докази. Я не міг взяти відеозаписи з адміністрації з ізоляції, як він нас бив. Це абсурд. Так, ми не могли привести якогось відео. Я не міг, скажімо, не могло залишитись якихось слідів за 2 роки після того, бо з осені 17-го року до, власне, грудня 19-го пройшло більше 2 років. Звичайно, в мене не збереглося там гематом якихось. Але є покази людей, які кажуть, що от всі кажуть приблизно однаково, що ця людина, яка знущалася, яка катувала, яка вибивала покази для адміністрації. В одній із судових ухвал ми знайшли дані, що у слідства таки є докази, крім свідчень потерпілих. У матеріалах справи згадується відеозапис, який був вилучений під час обшуку у самого Євгена Бражникова. З цього відео нібито можна зрозуміти, що він, на відміну від інших в'язнів, вільно пересувається ізоляцією. Ну, це ж прокуратуру і сотрудників СБУ треба спросити, откуда ця запись з'явилася. Ви розумієте, коли у мене обыск проводять 4-го числа, а накануні ко мне приходять сотрудники СБУ і предупреждають, що у тебе буде контролюємий обыск, я знаю. Ну, і, ну, це було одно із условий, що мене включать в списки обміну. Ну, це така, знаєте, тема, ну, я поки її не обсуждав. Євген Бражников через суди змушує СБУ відкривати провадження щодо самого Асєєва. І таких справ, за його словами, уже 3. Він написав заяву на те, що я нібито даю якісь хибні покази. Хоча це має вирішувати вже суд, коли буде судове засідання по його справі. І тільки тоді суд має вирішувати, хто там бреше, а хто не бреше. А він вже за суд вирішив, що я не виновен, як він каже, і все. В інтерв'ю Центру журналістських розслідувань Євген Бражников заявив, що потрапив в обмінні списки через те, що був цінним свідком злочинів в ізоляції. І на суді все з'ясується. Натомість Станіслав Асєєв впевнений, що зараз для підозрюваного Бражникова вже не стоїть питання бути позбавленим волі чи ні. Вважає, що для нього це вже питання життя і смерті. Якщо він опиниться у справжній колонії, його дійсно засудять, то за кримінальними поняттями, навіть на червоній зоні, куди він має потрапити як бивший сотрудник БЕСНІК, так його просто розірвуть на куски за те, що він робив з людьми в ізоляції. Там ти вже нічого не зможеш, його ніхто не буде слухати. І тому він, звичайно, це розуміє, що він будь-яку можливість використовує, щоб вийти з цієї ситуації. Отже, ключові позиції сторін цієї історії. Асєєв та ще кілька звільнених політв'язнів свідчать, що Євген Бражников знущався з них самих чи з інших людей, які перебували в ізоляції, примушував до робіт.
Про це говорять публічно, вимагаючи справедливого суду. Підозрюваний у вчиненні воєнного злочину стверджує, що у катуваннях участі не брав, бо був таким же в'язнем, як і інші. Та зайняв активну позицію захисту в досудовому розслідуванні. Через суд скасовує постанови слідчого та домагається відкриття кримінальних проваджень на свідків та потерпілих. І крім показів сторін, у справі є загадкове відео, що нібито підтверджує особливий статус Бражникова в ізоляції, який він заперечує. Тож чекаємо на суд. Ви дивитеся питання національної безпеки. Ми продовжуємо тему катів ізоляції. Євген Бражников не єдиний, кого політв'язні звинувачують у співучасті в їхньому катуванні в концтаборі ізоляції. У 2017 році за так званим обміном на вільну територію України був відпущений Олексій Кусков. За свідченнями Станіслава Асєєва, Кусков разом із Бражником брав участь у побитті в'язнів. І Асєєв переказував слова Валерія Матюшенка про те, що Кусков брав участь у тортурах струмів, а саме тримав Матюшенка, коли кати прикріпляли до його тіла електричні дроти. Наразі невідомо, яка ж взагалі доля заяви про злочин, яку Станіслав Асєєв подав до СБУ щодо Кускова ще у серпні 2020 року. Судячи з відповіді, які він отримав, СБУ перенаправила заяву у своє управління в Маріуполі, а Національна поліція до слідчого відділу у Великі Новосілки. Це райцентр Донецької області, і там уже 3,5 роки розслідується і справа про незаконне позбавлення волі самого Асєєва. Але повернемося до справи Бражникова. На якому етапі її розслідування, як скоро вона втрапить до суду? З нами на зв'язку Роман Цип, начальник відділу департаменту нагляду в кримінальних провадженнях щодо злочинів, вчинених в умовах збройного конфлікту, Офісу Генерального прокурора України. Доброго вечора, пане Романе. Доброго вечора. Отже, якщо ми говоримо про справу Бражникова, назвемо її так, то на якому етапі зараз розслідування цієї справи і коли врешті її вже скерують до суду? Коли буде обвинувальний акт? На цей час можу сказати, що головним слідчим управлінням Служби безпеки здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за підозрою Бражникова Євгена Миколайовича в участі в терористичній організації і жорстокому поводженні з військовополоненим і цивільним населенням. Санкція статей, у яких останній підозрюється, передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 15 років. Неправомірні дії Бражникова проявлялись у застосуванні фізичного і психологічного насильства, а також катування українських цивільних громадян, які незаконно утримувались бойовиками незаконних збройних формувань підконтрольних Російської Федерації на захопленій території заводу приватного акціонерного товариства «Ізоляція» на так званій катівні Міністерства державної безпеки ДНР, яка існує і до цього часу. 12-місячний строк досудового розслідування спливає 4 березня поточного року. Мабуть, виникне питання, а що ж так довго здійснювали досудове розслідування? Постараюсь пояснити. Оскільки завданням кримінального провадження є забезпечення повного і неупередженого розслідування і судового розгляду з тим, щоб кожен, хто вчинив кримінальне правопорушення, був притягнутий до відповідальності в міру своєї вини і жоден невинуватий не був обвинувачений або засуджений. Насправді, у провадженні даному проведено колосальну роботу, яка і зайняла багато часу. Проведено близько 150 слідчих процесуальних дій у різних регіонах України. Утримані у процесуальному передбаченому порядку докази піддавались ретельному аналізу і оцінці з точки зору належності, допустимості та достовірності. Найближчим часом у даному кримінальному провадженні за сукупністю зібраних доказів вони і наразі збираються слідчими. З точки зору достатності і взаємозв'язку буде прийнято рішення відповідно до вимог статті 283 Кримінального процесуального кодексу України, а саме обвинувальний акт відносно Бражникова буде скеровано до суду для розгляду по суті. Дедлайн ми почули, 4 березня. Отже, ми можемо з вами говорити про те, що десь у лютому справа буде скерована до суду, правильно? Орган досудового розслідування саме так і планує. Угу.
Пане Романе, дивіться, дуже багато, дуже різка реакція взагалі і в соцмережах, і люди обговорюють між собою, чому підозрюваний у двох таких тяжких злочинах, а це йому інкримінують 258 статтю, так, участь у терористичній групі, і воєнний злочин, власне кажучи, по 438 статті порушення законів і звичаїв війни, що пов'язано із підозрою в катуванні людей. Чому підозрюваний у двох таких тяжких злочинах із таким м'яким запобіжним заходом? А на межі 20-го і 21-го року навіть взагалі був період, коли в нього взагалі нічого, його не стримувало, що називається. Що відбулося? Насправді процесуальними керівниками безпосередньо на початкових етапах з моменту повідомлення про підозру звернулись з клопотанням до суду про обрання до підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Однак суд, оцінивши докази, не став застосовувати саме такий запобіжний захід до підозрюваного. Ну, це ж не компетенція безпосередньо прокуратури, це так було вирішено судом. І в подальшому цей запобіжний захід устояв. З приводу запобіжного заходу, який у кінці 2020 року дійсно закінчився, це було особисте зобов'язання. Прокуратурою безпосередньо завчасно було подано до суду продовження обов'язків, водночас із поведінкою як самої сторони захисту, так само підозрюваного. Під час судових засідань указаний запобіжний захід не вдалося у строки продовжити. Водночас у січні поточного року слідчим суддею Шевченківського району суду міста Києва за клопотанням прокуратури до підозрюваного застосовано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту у певний період доби, а саме з 20-ї години до 8-ї години ранку, який діє у межах строку досудового розслідування, тобто по 4 березня поточного року. Отже, на сьогоднішній день це домашній нічний арешт, і як розповідав в інтерв'ю нашому кореспонденту Павло Бражников, власне кажучи, всі паспорти в нього на руках, і, власне кажучи, так він зараз перебуває в місті Києві. Останнє питання трохи таке загальне. Наразі є лише два вироки, які вступили в законну силу, які були винесені за обвинуваченнями в порушенні законів і звичаїв війни. Це стаття 438 Кримінального кодексу. І які, на вашу думку, взагалі перспективи судового слідства у справі, де фігуранта обвинувачують от саме у здійсненні вчиненні воєнного злочина? Оскільки для наших судів це все ще, я так розумію, не практикована стаття? Ну, як процесуальні керівники, як прокурори, звичайно, сторона обвинувачення за сукупністю зібраних доказів завжди очікує обвинувальний вирок по будь-якій кваліфікації, в тому числі по 438-й. Указана кваліфікація справді це новела для українських судів. Ну, також потребує напрацювання відповідні і у прокуратурі, тому що ми також стикаємося саме з цією кваліфікацією. Не так часто вона стала для нас новелою, і теж потрібно працювати саме над знаннями і по предмету доказування по цій кваліфікації. Дякую дуже. Роман Сип, начальник відділу департаменту нагляду в кримінальних провадженнях щодо злочинів, вчинених в умовах збройного конфлікту, Офісу Генерального прокурора України був на зв'язку з нами скайпом. Дякую дуже. І продовжуємо наш випуск. Як ми і анонсували, завод марочневих коктебель і виноградників в Щебетовці біля Феодосії дісталися родичам Сергія Наришкіна, директора служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. І це вже третє після Нового Світу і Масандри виноробне виноградарське підприємство, окуповане Криму, на яке наклали волохату лапу найближчі сорадники президента Путіна. Сьогодні відбувся незаконний продаж коктебелю, 73 виробничі будівлі, завод, модерник і 1000 гектарів виноградників пішли з молотка усього за 110 мільйонів дерев'яних. Подробиці в Євгенія Лішана. Побачимося в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії за тиждень, а щодня вас чекають достовірні новини на сайтах Центру журналістських розслідувань, Бюро судової інформації, медіа-центрів IPC в Херсоні та Генічеську.
І не забудьте підписатися на наші сторінки в соцмережах та канал YouTube, якщо хочете, звичайно, підтримати якісну журналістику. Будьте здорові і інформовані! Вітаю! Я Євгеній Лишан, це новий відеоблог Центру журналістських розслідувань, і говорити ми будемо про те, як окупанти продовжують привласнювати виноробні підприємства Криму. Після того, як легенди кримського виноробства «Новий світ» та «Масандра» за безцінь досталися структурі не чужого Путіну і його жінкам Банку Росія, настала черга заводу марочних вин «Коктебель». На підприємства наклали лапу родичі очільника Служби зовнішньої розвідки Росії. Взагалі, в заводу марочних вин «Коктебель» не надто щаслива історія. З 2001 року контрольний пакет акцій заводу належав групі компаній «Союзвіктан» Андрія Охлопкова, одному з найбільших виробників оковитої в СНД. Однак у 2009 році «Союзвіктан» збанкрутів, а його активи – заводи в Україні і Росії, а також права на торговельні марки горілок і коньяку «Коктебель» – перейшли до Кримської водичної компанії, скорочено КВК. Ще за 2 роки торгову марку «Коктебель» та інші бренди переписали на люксембурзьку компанію «Eastern Beverage Company SA», що належала спекулянту Нілу Сміту, який добре розумівся на інвестиційних махінаціях. А вже наступного 2012 року «Коктебель» був оголошений банкрутом. За цей час виноробне підприємство без великого успіху намагалося опанувати виробництво шампанських вин. Позбулося виробництва власних спиртів, а згодом зосередило виробничі потужності в Сімферополі. Отже, від «Коктебелю» там залишилася хіба що торгова марка та виноградники. А новостворені компанії дивним чином виявились у власності керівників збанкрутілого «Союзвіктану». В такому-то стані «Коктебель» і потрапив під контроль окупантів. Якщо конкретніше, то під контроль подружжя Якубчиків – Олени та Михайла. Сестра Михайла Якубчика Тетяна є дружиною голови Служби зовнішньої розвідки Росії Сергія Нарешкіна. Під час окупації Криму Росією Нарешкін був головою Державної думи, яка в турборежимі узаконювала спробу анексії Криму та Севастополя. За ці дії та близькість до Путіна Нарешкін і став фігурантом кримських санкцій Сполучених Штатів Америки, Євросоюзу та України. У вільний світ йому є доступ тільки у виняткових випадках. Приміром, у 2018 році його одноразово впустили до США, до держсекретаря Майка Помпео на переговори з сирійського питання. Та повернемось до «Коктебелю», що впав у око горільчаному родичу Нарешкіна у 2017 році. З того часу завод «Коктебель» знаходиться в оренді російського ООО «Завод марочних вин «Коктебель», яким володіє Гатчинський спиртовий завод, власниками якого є Михайло Якубчик і його дружина Олена. Саме Гатчинський спиртовий завод став покупцем «Коктебелю». Всього претендентів на приватизацію заводу марочних вин «Коктебель» було 3. Перший – це, як я вже сказав, Гатчинський спиртовий завод. Другий – ООО «НТЦ «Кристалкор» з Санкт-Петербургу, що займається будівництвом і в алкогольному бізнесі досі не помічене. Третій – бізнесмен Андрій Шкловський з міста Перм. Людина заможна, але за межами Перського краю відома хіба що купівлею елітної нерухомості в Москві. Тож очевидно, що в «Кристалкору» та Шкловського не було шансів. Вони ж не свояки Нарешкіна. Окрім спирту з Гатчини та коктебельських вин, в портфоліо Якубчиків є ще й дерев'янський самогон. Міцний напій, який продають в Росії, а виробляють у Литві. Про тісний зв'язок Нарешкіна з алкогольним бізнесом Якубчиків багато писали в Росії, але мало що з цього можна прочитати. Бо в російські медіа, які торкалися цієї теми, одразу ж потрапляли під жорсткі перевірки контролюючих органів і припиняли своє існування. Якубчики стверджують, що за роки оренди вклали в завод «Коктебель» більше мільярда рублів. Що характерно, стартова ціна торгів з продажу заводу становила лише 100 мільйонів рублів, тобто в 10 разів менше за суму, яку вклало подружжя Якубчиків у його розвиток. А між тим, майновий комплекс «Коктебелю» – це 73 будівлі, виробничі потужності та близько 1000 гектарів виноградників в унікальній кліматичній зоні на сході Криму біля підніжжя вулкана Карадах. У Росії з 2018 року діє норма, за якою виробництво алкогольної продукції дозволено виключно на власному обладнанні. Відповідно, почалася кампанія з викупу орендованих потужностей. А чи то виробники такі законослухняні, чи то саму норму підігнали під бажання орендарів отримати у власність кримські винні підприємства, то вже, перепрошую, додумайте самі. Власне, ці торги – лише юридичне оформлення фактичного контролю родичів Нарешкіна над одним з перспективних виноробних і виноградарських підприємств окупованого Криму.
Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, підписуйтесь на наш канал в YouTube і сторінку Facebook, а також натискайте кнопку Donate на сайті Центру журналістських розслідувань, якщо хочете підтримати нас фінансово. Побачимось!